Хлопці, скажіть, а за що ми любимо нашу маленьку Україну? За гарну солов'їну мову. За її... щирих людей. За її красу. За гарних дівчат. За цвіт яблуні. За вони широкополі. За родючу землю. За те, що Україна дала нам прихисток. За те, що ми живемо в цій прекрасній державі. За те, що в нас є за те, що в нас є рідна домівка. Рідна домівка. Гарні батьки. Сильні, мужні чоловіки. Та українські пісні. Чорнобривці, сіяла мати, у моїм світанковім краю. Та й навчила веснянки співати, сіро чудову надію свою, як на ті чорнобривці поглянуть. Бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я українець! А я люблю Україну. Забыли сказать. Я українець, люблю Україну. Давайте. В конце скажу. Ну, хорошо. Попробуем? Да. Давай. Саме головне в даному зараз цьому етапі – це активно брати участь, не боятися помилятися, щоб мати красиво, динамічний відео. Скажіть, будь ласка, за що ми з вами пишаємося нашою Україною? За наших спортсменів. Так. Науковців. За нашу солов'їну гарну мову. Так. За родючу землю. Добре. Наступне питання. Назвіть, будь ласка, в якості притаманні справжньому патріоту України. Рішучий. Любов до символів. Любов до України. Сильний. Да, сильний, рішучий. Так. Загартовані. Загартовані, так. Да. Готові заради своєї країни на великі поступки. Справжні патріоти. Для того, щоб її прославляти. Щоб... Відкритість ще. Добре, скажіть, будь ласка, друзі, які ви знаєте народні символи України? Герб, прапор, калина, рушники, калина, вишиванка, пшениця. Відповідь зараховується. Які знаменні дати, пов'язані з історією незалежності України, ви можете назвати? 24 червня 1991 року Україна наша стала незалежною державою. Так. 28 червня – День Конституції, 23 червня – День прапора. 1 серпня – День прапора України. Зараховується, добре. Які історичні постаті відомі вам? Українські. Тарас Григорович Шевченко. Так. Олеся Олтовича. Петро Дорошенко. Потан Хмельницький. Гетьман Петро. Сагайдачний. Так. Тарас Шевченко. Іван Мазепа. Леся Українська. Ліна Костенко. Прекрасно. Леся Українська. Гушевський. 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 Молодці, відповідь зараховується. Тепер, дружно, скажіть, ми українці, ми любимо Україну. Я українець, я люблю Україну. Отлично.